Кераміка – це те, що є в кожному домі. Фарфоровий та фаянсовий посуд, сувенірні тарілки, статуетки, магніти і вази. Керамічні вироби служать нам у побуті та прикрашають будинок. І щоб вони радували око, піднімали настрій і вписувалися в інтер'єр, кераміку розписують. Виявляється, що не так складно зробити зі звичайної тарілки, невиразного горщика для квітів, ексклюзивний дизайнерський виріб, скориставшись базовими знаннями і доступними матеріалами. Про це розповіла художниця Оксана Мецгер. Вона в Палаці культури і мистецтв провела майстер-клас з розпису кераміки. Просувати закарпатську культуру і мистецтво – це було завжди кредо моєї творчості. На початках я розробляла теми, котрі були би цікаві туристу, а саме наша архітектура або природні чи культурні родзинки нашого Закарпаття. Згодом я вже почала додавати туди наші традиційні закарпатські розписи, для чого, ну, знов-таки прийшлося вивчити цю тему, щоб розуміти, що саме представляє наш Закарпатський край. Тобто, щоб це не був інший регіон, а саме наш Закарпатський і так далі. Далі я почала додавати туди свої авторські теми. Мисткиня розповіла, що почала займатися розписом з 17 років. За цей час вона дізналася багато про кераміку. Тепер художниця ділиться своїм досвідом з іншими. На майстер-клас завітали як дорослі, так і діти. Хтось вперше спробував розпис такого матеріалу. Я побачила у Фейсбуці рекламу цього майстер-класу і бачила, що перед цим була виставка цієї пані. І дуже здивувалася, що буде майстер-клас, захотіла прийти, прийняти участь. Також були й ті, хто вже добре ознайомлений з цією технікою. Я робила тут неподалік зарисовки і почула про майстер-клас і прийшла. Це доволі легко, я навіть пробувала справжніми керамічними фарбами. Усі відтворювали переважно гуцульську тематику. В кожного малюнку свій стиль, бо кожен із учасників виражає своє бачення. Я не знаю, я малюю гуцульську тематику і загалом оленя такого красивого. Оксана Мецгер радить усім охочим спробувати себе в розписі кераміки. Це допомагає сприймати свої буденні справи по-іншому.